дорогие мои гости, придано приятному гостю, між такою незначеною незапрошеною можу говорити всі. Зараз ми з вами будемо гадати на весільній каравай, збирати гроші на першу дитину в цій родині. Чи то буде хлопчик, чи то буде дівчинка, не знаю, з вами подивимося, погадаємо. Хто хоче, щоб першою з'явилася дівчинка у наступці і у бідрах, кладе гроші на ось цю червону спідничку, яку буде тримати в руках наша Іоночка, справжня українська дівчинка. Ну, а хто хоче, щоб справжній козак грізи виростав, звісно, на отакі шароварчики. Тому я попрошу запустити ручки в кишені, пошукали гроші, а вони вже йдуть до вас, якщо ви не попрали. Ви готові? Поїхали! Спасибо.
для вашої першої дитинки, скажем так. Наші молодята зараз розносять усі каравай. А ви каравай, пане Сергію! Наливає під каравай, хто за дівчин, ми знову за хлопчика хоче. Наливає, піднімає вгору кави. Випивай! Счастье снова в моде. Счастье снова в моде. Счастье снова в моде. Я не тебе там такое не. Где бывает облачный рассвет, где в дороге дальней нам часто снится дом. Мечта и косу и снегопад. Желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись друг. Ba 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 ba